Ми знаходимося на плантації родини Гаврісь, які спеціалізуються у вирощуванні американської чорниці. Плантація в 3 гектари мальовниче розташована серед лісів, через що чорниця росте майже в натуральному середовищі. Ми співпрацюємо з багатьма фірмами за кордоном. Ми висилаємо наш товар до Швейцарії, Голландії та Бельгії. Ховасан ТР-50 – це засіб, який обирають ті плантатори, які чекають від цих препаратів широкого спектру дії на кожному етапі виробництва рослин, цінують екологічність і безпеку використання. Вперше ми застосували засіб Ховасан рік тому, коли одну з наших плантацій побило градом. Тоді ми вирішили спробувати Ховасан. І він причудово себе проявив. Захистив ягоди і кущі від захворювань. Засушив також рани рослин, отримані після того граду. А завдяки цьому нам було легко відсортувати пошкоджені плоди від ще здорових. Сучасні засоби, що стимулюють розвиток рослин, такі як Ховасан ТР-50, не лише допомагають зростанню і опірності рослин. Також вони мають превентивну дію – дезінфекційну, антибактеріальну, антивірусну, антигрибкову і антиспорову. Такі засоби допомагають уникнути істотних проблем, з якими виробники стикаються щодня. Найскладнішою проблемою була поява спалахів грибкових хвороб, а саме сірої плісняви. Оскільки ми звичайна плантація, сертифікована Global Gap, наші фрукти мають відповідати певним нормам, які не дозволяють нам вживати засоби захисту рослин під час збору врожаю. Тоді б наші фрукти виключили б з експорту. Тому ми користувалися екологічними засобами, які, на жаль, дуже дорогі. Засіб Ховасан винятково дієвий і ефективний при низьких концентраціях. Також це значна економія коштів для нашої плантації. Ще серед плюсів цього засобу – підвищена опірність кущів, якість плодів, відсутність карантину, коли його не можна застосовувати. А також безпека використання дозволила нам користуватися ним в ході збору врожаю. Дезінфекція – це обов'язкова процедура для збереження безпеки, високої якості і відмінного здоров'я рослин, а потім зібраного з них урожаю. В процесі дезінфекції є важливим вибір відповідних проекологічних засобів. Ховасан є дуже добрим для дезінфекції інструменту, ємкостей, до яких ми збираємо врожай, а також таких місць, як холодильник та склад. Ховасан також можна застосовувати для дезінфекції системи зрошення. З тієї причини, що ми маємо водозбірник, і система зрошення часто забруднюється. Окрім надземної поливної системи, в нас також є і крапельний полив, що складається із 2 стрічок в ряду. Система – 2 стрічки вода, що подається із них. І цей засіб чудово виконав наші бажання щодо очищення і дезінфекції системи.